Вітаю, друзі! Ми продовжуємо наш інформаційний марафон «Непереможний вітер». І сьогодні ми спілкуємось з Валерією Фурмановою, директоркою Департаменту агропромислового розвитку Кіровоградщини. Пані Валерія, вітаю вас! Доброго дня! Розкажіть, будь ласка, як зараз відчуваються ви аграрії? Посівна завершується, чи все вдалося заплановане засіяти, все виконати? Так, посівна завершується, але комплекс весняно-польових робіт ще триває. Тобто посіяли ті культури, які планували, трошки відбулися зміни в структурі, але продовжуються весняно-польові роботи. Це і підживлення, і міжрядний догляд за посівами. Тобто все йде, в принципі, по плану, як должно, повинно бути. Читала про те, що засіяли деяких культур 100%, деяких навіть більше від запланованого. Це плани, які у нас були ще до війни? Тобто те, що ми планували, ті об'єми ще для експорту, мається на увазі? Взагалі сільськогосподарська структура, її дуже важко змінити на ходу. Ага. Вона планується за декілька періодів і навіть за декілька років. Тому змінювати на ходу її важко, невеличкі зміни, враховуючи військовий стан і проблеми з логістикою і взагалі кон'юнктурою перспективи ринку, вони відбулися. Трохи менше посіяли цукрових буряків, але більше було в господарствах товарного ячменю ярого, засіяли ці площі ярим ячменем, але ці зміни, вони не занадто аж такі великі, щоб внесли зміни в майбутній урожай. Тобто ці об'єми, вони передбачають і експорт, правильно я розумію? Так, у нас область сама себе задовольняє, частину врожаю продає за кордон. Чи у зв'язку з війною якось змінились логістичні маршрути для того, щоб там отримати нашим аграріям необхідне для роботи і відправити там на експорт те, що планували продавати за кордон? Змінилося все. Змінилися і логістичні маршрути, і перспективи зберігання врожаю. Все міняється. Порти заблоковані. В Україні працювало 13 портів. Зараз все здійснюється, все експортування на колесах, залізницею або автотранспортом. Це не є типовим для нашої країни, і зараз ці всі нові логістичні маршрути налагоджуються, це важко. Як ми вже казали, це вузьке горло порівняно з тим, що було, але потроху, але воно рухається. Є між країнами-партнерами, європейськими країнами певні домовленості по влаштуванню зелених коридорів. І зараз це все налагоджується, і сподіваємося, воно буде працювати, але певна річ, воно не забезпечить вивезення тих об'ємів з України, про які йшла мова раніше. Але цей процес вже триває, наскільки я розумію, що вже щось вдається, так, доставляти до нас і від нас? Так, є проблеми з логістикою, є проблеми з пальним, але, в принципі, зараз все більш-менш працює, налагоджуються нові ринки збуту, нові постачальники. Світ відкритий до нас. До речі, щодо пального. Наскільки вдається у зв'язку з паливною кризою врегулювати ситуацію в аграрному секторі? Тому що зараз там першочергове все, що є, там відправляємо на фронт, але аграрії, вони так само, наш продовольчий фронт, так, і так само потребують забезпечення пальним. Так, ситуація дуже складна, дуже-дуже важка, тому що раніше були певні канали постачання з Білорусі, в тому числі, зараз їх немає, і все пальне, яке в нас повинно бути, воно повинно до нас приїхати з Європи. Логістично це важко, тому що тут є проблема із залізницею, зі зміною коліс на залізниці, якщо це буде перевезення залізницею, і з бензовозами, які повинні сюди це все привезти, вже не кажучи про ціну. Ціна виросла на ринку зараз в рази. В два рази, в півтора, два з половиною рази зараз пропонують постачальники, але аграріїв був певний запас, певні роботи вже провели. На початку весняно-польових робіт був механізм забезпечення аграріїв пальним, хто ще не запасся, через Міністерство аграрної політики, скористалися цією можливістю. Зараз готуємося до збирання, але ситуація важка. Можна навіть сказати, деякими місцями критична, але нестача пального, його дефіцит не зупинили посівну кампанію на Кіровоградщині.
після цієї посівної кампанії, який етап слідує далі, до чого зараз аграрії готуються і чи вистачає їм всього необхідного? Аграрії посіяли, все йде, в принципі, повторюся, по плану. Є певні проблеми з логістикою, з імпортними, в тому числі, засобами захисту рослин, з мінеральними добривами, але ці всі проблеми, вони лягають в ціну. Тобто ціни зросли в декілька разів, і ми знаємо, що зараз немає такої ціни, прийнятної на врожай сільськогосподарський, яка повлаштувала і забезпечила повністю цей баланс. Тому зараз поки що рано казати якісь прогнози і прогнозувати щодо ціни на майбутній врожай, але є сподівання, що ціна буде прийнятною, тому що світ потребує нашої продукції. Знаємо, що Індія відмовила в експорті сільськогосподарських культур, тому що в них була посуха. І світ потребує нашої продовольчої продукції. Не лише світ, і ми самі, в тому числі, так, потребуємо цієї продукції. Я знаю, що програма «Сади перемоги», яка спонукає, мотивує там і домогосподарства щось садити, вирощувати власними силами, працює на Кіровоградщині. Загалом, наскільки успішно у нас ця програма реалізується? Чи багато домогосподарств до неї долучаються? Долучились домогосподарства, збільшили площі овочеві і площі під картоплею. До речі, ще є трошки часу, ідуть дощі, можна ще забезпечити певні насадження овочевої продукції. Програма «Сади перемоги» – це не тільки посадити або посіяти певний урожай, це ще й про те, як його в подальшому виростити і зберегти. Саме над цим зараз працюємо в департаменті разом з громадами. Кожна громада в перспективі розробить для себе такий невеличкий план, програму забезпечення населення своєї території основною продовольчою продукцією. Зведемо баланс і будемо надалі працювати. Сподіваємося, що все в нас буде гаразд. Перспективи, в принципі, непогані щодо подовольчої продукції. Область сама себе забезпечує. Ну, це дуже позитивно. І ще на початку війни, здається, говорив і президент про те, що що-що, а голод нам точно не загрожує, тому що маємо родючу землю і дуже працьовитих людей. 100%. Дякую вам за цю інформацію. Дякую вам. Нашим глядачам нагадаю, що у інформаційному марафоні «Непереможний вітер» ми спілкуємося з кропивничанами, жителями Кіровоградщини і говоримо про те, що ми всі разом з вами робимо для того, щоб наблизити нашу перемогу. Залишайтесь з нами.